Польоти на максимальних швидкостях. Новий рекорд України встановили в одному з торговельних центрів Києва. Сьогодні там відкрили найбільшу аеротрубу в Україні. І це не тільки про спорт, але й про інвестиції в Україну. Наша Олена Логінова бачила рекорд, вона готова нам про все розказати. Вітаю тебе, Олено. Тож, власне, розкажи більше про це відкриття і про те, що це за такі інвестиції там. Вітаю студію. Дійсно, це дійство вражає. Я стала свідком встановлення нового рекорду України. Тут в одному із торгівельних центрів Києва відкрили найбільше в нашій країні аеротрубу. Її висота 20 метрів, а 12 метрів зроблені зі скла із підвищеною прозорістю для як найкращого польоту, найреалістичнішого такого польоту і відчуттів тих учасників, які беруть участь, це і спортсмени. І, власне, в майбутньому будь-які бажаючі. І взагалі польоти, такі польоти на аеротрубах вважаються спортом майбутнього. Послухаємо пряму мову. Для ТРЦ «Республіка Парк» це дуже особлива і довгоочікувана подія. І ми пишаємось тим, що разом з нашими друзями та партнерами з Латвії, міжнародною відомою компанією «Аеродіум», ми відкриваємо цю аеротрубу. І ми впевнені, що це стане новим видом дозвілля та спорту, який претендує стати олімпійським. І сам факт відкриття і наявності такого об'єкту в Україні і то, що він з'явився в такі непрості часи, свідчить про те, що великий потенціал, який є в нашої держави, має перспективи для розвинення, розкриття і врешті призведе нас до перемоги. Слава Україні! Зараз свої польоти в аеротрубі на максимальних швидкостях демонструють кращі з кращих. Це відомі у світі флаєри з Великої Британії, Латвії, Польщі, Бразилії, України. Це і відомі професіонали-інструктори, чемпіони, також учасники міжнародних фестивалів, змагань. Є навіть учасник відкриття Олімпійських ігор у Торіні у 2006 році. Свої польоти вони здійснюють дійсно на максимальній швидкості, а це приблизно 300 кілометрів на годину. І ця швидкість, до речі, підходить для таких польотів як для професіоналів, так і для аматорів. Це щось неймовірне. Цей тунель. Я перший раз тут. Я вражений. Це найяскравіша аеротруба в моєму житті. Я вже 7 років займаюся цими польотами. Я вважаю, це справді чудова аеротруба. Це знакова подія не тільки просто у спортивному плані, але ще й тому, що цю аеротрубу і цей рекорд встановили у партнерстві з відомою у світі латвійською компанією Aerodium Technologies. Це компанія дійсно зі світовим ім'ям, яка відкриває такі аеротруби по всьому світу. Вони також є учасником різних світових фестивалей, чемпіонатів. І, власне, організатори, представник цієї компанії каже про те, що вони хочуть показати, що це інвестиції в Україну, партнерство з Україною, хочуть заохотити наших міжнародних партнерів таким чином інвестувати в Україну, не дивлячись на ті тяжкі часи, в яких ми зараз перебуваємо. Із самого початку ми допомагаємо Україні. Ми донатили на підтримку Збройних сил, і ми відчуваємо, що це дуже важливо – допомагати Україні в цей момент. І цією подією ми хочемо показати, як важливо відкривати щось нове і позитивне. Латвія допомагає Україні в усьому, що ми можемо. Медицина, машини, зброя – все, що має допомогти Україні здобути перемогу. І в цих важких обставинах для України я радий бачити тут латвійських бізнесменів, які приїжджають в Україну і ведуть тут свою справу, навіть в умовах війни. І це дуже важливо – підтримка бойового духу.
Відкриття аеротруби не тільки знакова спортивна подія, також вона покликана збирати кошти, займатися благодійництвом і збирати кошти для допомоги відбудови будинків на Київщині, для допомоги сім'ям з дітьми, які постраждали від російської агресії. Робитиме це Аеродіум Київ разом з благодійною платформою «United24». А поки що в мене вся інформація. Студія. Дуже дякую тобі, Олено. Це була моя колега Олена Логіна. Вона розповіла нам про відкриття найбільшої аеротруби в Україні.